Змова Ердогану з Путіним. Росія, Туреччина і Катар готують нову тристоронню зернову угоду. Проте вписати Україну в неї, схоже, забули. Про всі подробиці таємної угоди розкажу я, Софія Кожевник, просто зараз на каналі «Сейчас». Після вибухів на Кримському мосту у ніч на 17 липня у Москві заявили, що Росія призупиняє участь у зерновому договорі. Речник адміністрації президента РФ Дмитрій Пісков назвав повернення Кремля до угоди можливим лише за виконання умов РФ. Після цього країна-терористка почала ще більше атакувати ракетами та дронами порти та зерносховища в Україні. І схоже, що таємно хоче укласти нову, свою зернову угоду. Це стало відомо завдяки журналістам німецького видання Bild. За словами ЗМІ, зерновий договір можуть укласти між собою Росія, Туреччина та Катар. Власне, до рук працівників преси буцімто потрапило службове листування між МЗС та посольствами Росії та Туреччини з 21 липня по 8 серпня. В листах Москва заздалегідь попередила Анкару, що покине зернову угоду. Наразі ці дві держави спільно з Катаром таємно працюють над новою угодою. Вона має замінити ту, чия дія завершилася 17 липня і матиме, скоріш за все, потрібні для РФ умови. Наприклад, згідно з цією угодою, Кремль займеться постачанням зерна у бідні країни. Здебільшого його відправлятимуть до Африки. Туреччина, в свою чергу, займе роль організатора, а Катар стане спонсором постачання. До слова, до публікації таємного листування між посольствами глава МЗС Туреччини Хакан Фідан нібито офіційно звернувся до Росії, а він попросив її відновити попередню зернову угоду, щоб продовольство йшло також із нашої держави. Цікаво, що Анкара також запропонувала діяти під егідою ООН, але, схоже, це все лишень гра на публіку. За даними німецьких журналістів, нову угоду можуть укласти вже цими вихідними у Будапешті. Остаточно фіналізувати операцію планується з 19 по 27 серпня. Відомо, що до столиці Угорщини вже вилетів глава Татарстану Рустам Мінніханов, який до слова знаходиться під санкціями США. За інформацією джерела Bild, туди також невдовзі вирушить і турецький президент Реджеп Таїп Ердоган. А поки російські окупанти ведуть таємні перемовини, наша країна продовжує забезпечувати світ зерном. Нещодавно Стратком чітко окреслив позицію нашої держави. Вони наголосили, що наша країна продовжить допомагати світу та постачати йому продовольство з допомогою підтримки партнерів. Варто також пам'ятати, що до 24 лютого Україна була 5-м за обсягами експортером зерна. Росія ж, в свою чергу, не лише заблокувала наші порти, а й призвела до того, що по всьому світу зросли ціни на зернові продовольства. За оцінкою ООН, наразі дефіцит зерна, а також здорожчання продовольства поставили перед ризиком голоду 50 мільйонів людей. Країна-терористка своїми діями загрожує виживанню цілих націй Африки та Близького Сходу. Додам, за рік зернова ініціатива дозволила експортувати понад 33 мільйони тонн продовольства. Завдяки цьому вдалося врятувати від голоду багато країн. Не забувайте залишати свої лайки під цим відео та підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин. А я ж бо нагадаю, що окрім таємного листування, Росія ще й секретно готує свій контрнаступ на теренах нашої країни. Не перемикайтеся, адже далі цікавіше. Росіяни погрожують новим наступом на Україну. Представники владної верхівки країни-агресорки навіть назвали дату – коли хочуть випустити своїх бойовиків у нову атаку. Одразу скажу, це станеться не цього року. Що ж задумали окупанти, дізнаєтеся просто зараз на каналі «Сейчас». У той час, як російська армія втрачає захоплені раніше території України, Росія нібито вже готує новий наступ. Так от глава комітету Держдуми РФ з оборони Андрій Картополов виступив із черговою погрозливою заявою. Його цитують російські ЗМІ, далі дослівно. Що стосується наступу, то необхідно створити умови. Цей процес іде, заявив він. Крім того, американський щотижневий журнал новин Newsweek з посиланням на джерело, близьке до уряду України, також написало, що Росія буцімто готує новий наступ на наші землі. Співрозмовник видання повідомив, що у жовтні Путінська Федерація нібито закладе основи. Далі до самого повідомлення. Росіяни збираються провести власний наступ. Українські офіційні особи та командири дуже очікують, що наступальні дії Російської Федерації розпочнуться на початку жовтня, коли росіяни закладуть основу, а потім зроблять великий ривок навесні, заявило джерело. Загалом же суть самої статті зводиться до того, що хоча через 6 тижнів українського контрнаступу ЗСУ і просуваються, оборонні лінії росіян досі не прорвані. І, як стверджують автори матеріалу, перед Києвом нині став вибір – берегти сили та закріпити порівняно невеликі успіхи, або ж продовжувати контрнаступ, що загрожує великими втратами особового складу. Варто зазначити, що думки про те, що повномасштабна війна Росії проти України затягнеться надовго, лунають дедалі частіше. Так, днями неназваний офіцер Збройних сил США заявив британській газеті «Таймс», що НАТО очікувало на чудеса, а українці обіцяли їм це. Але ви не можете вести війну на основі оптимізму. Кінець цитати. Проте, додає анонім, все відбувається не так швидко, як хотілося б. А також у статті наголошується, що зараз Заходу потрібно думати не про завершення війни, а про те, як у довгостроковій перспективі надавати підтримку Україні. Хоча за пошуком подібної думки ходити далеко і не треба. До прикладу, міністерка з питань реінтеграції та тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук у себе в телеграм-каналі написала наступне. «Скільки ще триватиме війна? Маємо бути чесними. У цій війні шлях до перемоги буде довгим та важким. 2-3 тижні, до кінця року, наступної весни – все це неправда. Маємо налаштуватися на тривалу боротьбу. Громадяни та влада – всі мають налаштуватися до тривалої і важкої війни. І тільки тоді ми переможемо», – резюмувала пані Верещук. Разом з тим, ще одне західне поважне видання The Economist стверджує – ситуація на фронті впродовж останніх 2 тижнів дуже повільно, але змінюється на користь України. Я ж лише нагадаю вам про звільнення напередодні селища Урожайне на Донеччині. Ну і взагалі, повертаючись до повідомлень Newsweek, це медіа напередодні вже встигло видати неоднозначний матеріал про те, що буцімто існують розбіжності у військово-політичному керівництві України через контрнаступ і можливі навіть зміни у найвищому військовому керівництві. Американські журналісти стверджували, що головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного може бути звільнено. При цьому варто зауважити, що своє джерело інформації журналісти не називають, лише зазначають, що воно, мовляв, наближене до українського уряду. Статтю цю вже прокоментували у Міноборони, наголосивши, що це наративи російської пропаганди. І запевнили, що між військовим та політичним керівництвом країни є прямий зв'язок. Наведу пряму мову. Його завдання – ухвалення рішень у динамічних умовах військової ситуації, що склалися. Довіра до військового командування є важливою передумовою перемоги. Розмови про такі собі внутрішні розбіжності – це російська пропаганда, яку наполегливо просувають ворожі медіаресурси. Наголосили у відомстві, відмовившись далі коментувати подібні вкиди від так званих конфіденційних джерел. А як до таких повідомлень ставитесь ви? Чи варто нам брати до уваги плани ворога, або ж краще зосередитися на підсиленні власної боєздатності? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписуйтесь на YouTube канал «Сейчас», аби бачити і знати більше.